Під ногами бите скло, у повітрі запах гарі, а замість вікон – діри у стінах. Такі наслідки вчорашньої атаки по Кривому Рогу. Ворог атакував місто у понеділок приблизно о 10-й ранку. Поцілив по промисловому підприємству на самому початку робочого дня. У цей час тут та поруч уже працювали люди. Ну, три я слышав, два сильні. Два дуже потужні. Да. А ви в цей момент були на роботі? Так. Да. Від удару в будівлі підприємства спалахнула пожежа, а вибуховою хвилею розтрощило кімнати, повалило дерева, обірвало дроти, понівечило зупинку. Так у криворіссі Максима під час ворожої атаки постраждала автівка. Ну, не знаю, так це железо, фіг з ним, людей жалко. Вони що близькі цілі. Та як, гупнуло, все, одразу вибігли в бомбове укриття. Три точно було, три-чотири десь так. Наскільки вони були потужними? Ви вдома відчули вібрацію в будинку? Так, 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 дуже, дуже потужні. Вчасно сховатися змогли не всі. Під час ворожої атаки по Кривому Рогу загинуло 10 людей. Ще 47 травмувалися. Семеро з них знаходяться у важкому стані. Ще один – у вкрай важкому. То це травми, це важкі поліорганні ураження, це політравма, це черепно-мозкові травми, це перелами, це ураження м'яких тканин, пацієнти всі з крововтратами, лікарі працюють. Завали на підприємстві розбирали цілий день спільними зусиллями рятувальників, комунальників, волонтерів. А всім постраждалим на місці надавали медичну та психологічну допомогу. Годували. В першу чергу це питна вода, це енергетичні бутончики, це печиво, це сендвічі, це гарячі страви, кава, кава, чай. Ми надали десь 300-400 стаканів кави, 100-200 стаканів чаю, гарячої страви, думаю, буде 100-150 порцій і сендвічів 250 порцій. Крім підприємства у Кривому Розі, під приціл потрапила й одна з громад району. Ще на одній території, на одній з громад на нашій території також надзвичайна ситуація трапилась. Там є пошкоджені будинки, троє людей отримало поранення. Від госпіталізації відмовились, отримали всю необхідну допомогу. Виїхали медичні працівники, надали, і вони залишились вдома. Зараз там працює місцева влада для надання допомоги. Нині пошуково-рятувальна операція у Кривому Розі завершена, а 9 липня в місті оголошено Днем жалоби. Ніколь Савченко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».